23 лютого відбувся благодійний майстер-клас харківського боксера Сергія Федченко. Спортсмен провів тренування, розповів про свій відомий бій та звання інтерконтинентального чемпіона світу. Чоловік каже, головною метою заходу було зібрати гроші на операцію плавцю Данилу Семеніхіну, який мріє стати чемпіоном світу. Ми хочемо допомогти Дані. Ми хочемо його побачити на Олімпіаді в 2024 році. Чтобы он нам, когда проплыл дистанцию, завоевал медаль, он мигнул нам с телеэкранов, мы с ним об этом договорились. На майстер-класі було близько 40 спортсменів. Серед них чемпіон світу Олександр Головко. Чоловік каже, після страшної аварії почав професійно займатися плаванням. Олександр – бронзовий призер Паралімпійських ігор 12-го року в Лондоні. От я завжди допомагаю і ребятам, і на колясках, і там з ограниченими можливостями. Ну, самое главное тоже, я помогаю тем, кто стремятся, кто работает над собой, а не те, кто стоят на улице и попрошайничают. Я, Даня, это наглядный пример этому. Підтримати Данила прийшов його тренер Антон Громов. Чоловік каже, 9 років працює в системі інваспорту та вважає, що діти з обмеженими можливостями не відрізняються від інших. Прийшов ко мені в 7 років, не вмів плавати. Ну, вот он говорил, что он боялся воды, может, и боялся глубины. Ну, поработали мы с ним где-то до 9 лет, и потом он начал давать результаты. Вот, буквально вот в этом году он выполнил мастера спорта норматив. До благодійного заходу долучились боксери з Харкова. Кажуть, вже вдалося зібрати повну суму на операцію, яка запланована на початок березня. Хлопець отримав можливість самостійно просуватися за допомогою шарнірних ортезів та підготуватися до чемпіонату світу. Василиса Степаненко та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».